акордеоніста зі своїм акордеоном. Але ви мені всі пообіцяєте, що ви будете плескати. Давайте поплескаємо нашому маестро. Прошу сідати, прошу. Паняночко, ви сідайте боком, так, боком сідайте, двома ногами, отак. Дивіться, знаєте, акордеон складається з двох частин, ліва рука, права рука. Але головне завдання, що робити його? Розкигнути і скигнути, правда? Цю руку запихайте під ноги. Отак, а ну так попробуйте гарненько. О, все виходить, та ти уроджений акордеоніст. Ну ще раз поплескаємо йому. І так, грає музика, а ви... А сідайте, сідайте. Ага, що вам все задерло, то нічого страшного. То як міх порваний, то трохи шипить. А ну давайте, а ну попробуйте, хлопці, музику, поїхали. Плескаємо, плескаємо! Від себе не вкачало. Браво акордеоністу! Він мало того, що грає ще й ногами, так і танцює собі файно. Просимо вас. Дивіться, барабан має так багато летавер. Ви тако перехиляєтеся через ноги. Ну ваш чоловік сам вибрав, то не я вам вибирав. Руками всі впирайте в землю. І так, дивіться, барабани має у загальному, здається, 9 малих барабанів. Тобто граєте від початку і до кінця. Добре? По всьому. І так, готові? Давайте поплескаємо нашому барабанщику. О, дивіться. А то так, знаєте, як ногою. Дзень, дзень, дзень і все. А ну поїхали, граємо, музика. Дивіться, яке відчуття ритму. Молодець, обласки! Знаєте, чудово, але ви дуже зосередилися лише на двох барабанах. Давайте, опирайтеся, опирайтеся гарненько ручками. Так, відкривай кришку. Та ні-ні, та ви, то це все нормально, він не буде задирати нічого, все гарно. Я так просто йому кажу, він просто тренує, він ще молодий. Ану, приготувався. Музику, поїхали! Я що казав, облески! Молодець, молодець, Сергій! Ну ти знаєш, ти по всіх клавіатурах... Саксофоніст зі своїм саксофоном. Саксофоніст, ти не сидячи, не грає, ти будеш грати настоячи. Стивай, так, паняночко, ми вас просимо стати в позу саксофона. Ну ви знаєте, дивіться, оце є саксофон, видите, там де широкий, то виходить, а звідти виходить звук. Тобто у вас є есик, тако дайте йому ручки гарненько. Ставайте, ставайте на коліна, отак. Зробіть тако ручки, тако, отак. А ви туди вдуйте гарно, отак. І дивіться, відповідно, звук виходить. Манікюр відпаде, як ви подуєте. Але дивіться, тобто є права рука, ліва рука. Тобто права йде чим більше вниз, а ліва тим більше догори. Зрозуміло? Поїхали! А ми плескаємо, поплескаємо. We'll be right back.
є! Бурхливі обласки, суперове виконання цієї композиції. О, тепер, а ти будеш як, боєм, перебором? Чи ще не знаєш? Всяко буду, каже він, так? А ну, так гарненько, витягніть руки у гриф. Гарненько, другу теж. І туди, туди, він вас тримає, що ви боїтеся? І давайте, поїхали, хлопці! Lo mejor, a mujeres no me falta ni el dinero ni el amor. Jineteando en mi caballo, por la sierra yo me voy. Las estrellas y la luna ya me dicen dónde voy. Ay, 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 ay. Me gusta cantar el sol, mariachi me acompaña cuando canto mi canción. Давай, пиляй, файно. Але один. Давай, давай, поїхав, поїхав. Я думаю, що всі струни порвані. Ти чоловічий, то ти так, я ж так не видів, бо по тих струнах кинув. А ну покажи пальці, чи не порізав. Всі файні пальці. Давайте поплескаємо, поплескаємо нашому скрипалеві. Просимо вас ставати до своїх колег. Ну і що? Дай Боже, аби вам така музика грала кожного дня, аби вам було так весело, як сьогодні ваш день. А сьогодні, ваші друзі, ще раз кажу, цей оркестр чудовий виконував музику для нашої молодої пари. Оплески молодятам!